Саме більше хвилюють мешканці, тому що уряд на цей рік, ну, будемо казати, більш жорсткіше підійшов до процедури нарахування субсидій. Якщо минулої зими 47 тисяч сімей хмельничан, 47 тисяч, це більше 50% отримали субсидії, то в цьому році, на цю пору, ми маємо тільки 10,5 тисяч сімей, що отримують, якому призначено субсидії. Ну, надіємося, що зараз, коли розпочнеться опальний сезон, ну, може ще 10 тисяч сімей додаться, тобто їх буде набагато менше субсидіантів.